так, як ми зіграли, грати не можна. Без агресії. Для того, щоб перемагати, а ми хочемо перемагати в кожному матчі, треба створювати моменти. З моментів у нас один пенальті, більше нічого. Тому я вважаю, що ми не награли на перемогу і, можливо, навіть на нічию. Чим здивувала вас сьогодні Кудрівка, яку ви програли? Нічим не здивувала. Команда, як команда, розбирали. В неї є сильні місця, слабкі місця. Десь їм, вважаю, пощастило, коли вони забили. Просто винос від воріт. Точніше, не від воріт, а просто винос. Поборолись, передача. В один пробили, попав. Крутий гол, вітаю. Чимось здивували? Ні. Але виграли, вітаю. Привіт, вітаю тебе з перемогою, з забитим м'ячем. Скажи мені, чи важко сьогодні було грати проти такої команди, як «Чайка»? Дякую за привітання. Так, важко, дуже тяжка команда. Ми налаштовувалися на цілий тиждень, у нас був розбір гри, була тяжка гра. Ми тренуємося на синтетики, а приймаємо на зеленому полі. Так що була тяжка гра, добре, що ми забили цей гол і вивезли зі своєї домашньої арени 3 очки. Тобі сьогодні вдалося забити такий класний гол. Чи були в тебе такі подібні голи в твоїй кар'єрі? Ну так, звичайно, були. І ще кращі були голи. Добре, що ми сьогодні виграли, а так все добре. Вітаю команду Кудріка з перемогою. Що касається гри, ну не награли ми сьогодні на перемогу. Для того, щоб вигравати, треба забивати. Да? Не забили 11-метровий удар. Тому ми засмучені. Ну, будемо знаходити себе сили для того, щоб двигатися далі. Чи вдається повною мірою новачкам замінити лідерів команди, які пішли в інші клуби в міжсезоння? В якійсь степені так. Строїмо нову команду. Да. Досить молодих гравців в нашій команді. Не вистачає стабільності, не вистачає ротації складу. От. Ну, в кінці чемпіонату ми підведемо ітоги і будемо розуміти, суміли ми замінити ті гравців, які нас покинули, чи ні, поки рано о цьому говорити. Насамперед я хочу подякувати Збройним силам, які боронять нашу державу і які допомагають нам і грати в футбол, і дають нам змогу проявляти себе в футболі і просто жити. Ще хочу передати привіт всім хлопцям, які на передовій. Їх дуже багато із Сосницької громади. Вони дивляться наші матчі, вони за нас вболівають, вони за нас переживають. Я хочу їм сказати, хай бережуть себе, і дуже велике їм дякую за те, що вони роблять. Ну, ця важка перемога, це для них, так? Вони дивляться нас. Як команда готувалася саме до цього суперника, і чи все вийшло зробити на полі те, що ви говорили перед матчем? Ви знаєте, ми дуже ретельно підготувалися до команди. Ми дуже багато зібрали інформації, ми дуже багато аналізували. Я хочу сказати велике дякую усьому тренерському штабу, всім нашим аналітикам, які до цього причетні. Ми дуже багато інформації зібрали і, скажімо так, ми конкретно готувалися до цієї гри. І думаю, що велике бажання футболістів, яке було сьогодні на футбольному полі, зіграло дуже велику частку цю, тому що такі матчі, вони дуже емоційні, дуже навантажуються хлопці емоційно. І тут треба їм сказати велике дякую, тому що вони сьогодні не програли не боротьбу, не в бажанні. Вони показали, що Кудрівка на домашніх матчах дуже пристойно виступає. І, як я вже казав в інтерв'ю, з цього стадіону, з стадіону Кудрівка-Арена, ми готуємося так, щоб команди, які сюди приїжджають, щоб вони брали найменшу кількість очок. Як ви оцінюєте гру і ігровий тонус Чепурненка? Наскільки я знаю, він пропустив кілька матчів через дискваліфікацію, а сьогодні вийшов на заміну. Женя після хвороби, він відновлюється, він тільки 3 дні як тренується, тому
Я планував дати йому сьогодні 30 хвилин ігрового часу. В принципі, виглядав він дуже добротно, емоційно, зробив все, про що ми домовлялися. Плюс гольова атака, яку він розпочав, дуже гарним пасом. Даня зачепився за м'яч, дождався другого темпу і дуже гарно Коля Сираш віддав на Вову Коля, який майстерно, просто я рад за нього, дуже майстерно виконав цей удар. Наскільки ця перемога над сильною командою допоможе морально перед наступною виїзною грою з Юксою? Морально, звісно, ми будемо готуватись, і нам це допоможе однозначно, тому що Кудрівка – це команда-переможець, і я налаштовую хлопців тільки на перемогу. Я хочу, щоб вони від гри до гри йшли кроками і вперед, і тільки вперед. Тому кожна перемога для нашої команди – це 3 пункти плюс емоційний добрий настрій. Але у нас 5 днів на відновлення, на тренувальний процес, тому треба розуміти, що наступний тур у нас з Юксою, ми їдемо до них в гості, і нам треба добре проаналізувати команду, зрозуміти, як ми будемо грати проти цієї команди, і які будемо цілі перед собою ставити конкретно на цю гру.